Лялька – оберіг та іграшка із сакральним сенсом. Тому танки можна не лише виготовляти, а й малювати, вважає дніпрянка Валерія Макаренко. Її артобереги вже мандрують Україною та світом. А зараз мисткиня готує до показу виставку «Магія мотанок». Коли йде, дніпряни зможуть побачити українські сучасні мотанки в інтерпретації художниці – далі у сюжеті. Валерія малює з дитинства, закінчила художню школу, після здобула освіту архітектора. Однак зрозуміла, що креслення не замінить полотно. Згодом художниця одружилася та народила двох дітей. Під час сімейного життя взяла перерву у творчості. До живопису повернулася 3 роки тому. Прийшла така ідея малювати українські народні костюми. А портрети я не дуже полюбляю малювати і не люблю, коли чиїсь обличчя знаходиться у кімнаті і дивиться на мене. То почала думати, що ж можна намалювати замість обличчя. Саме тоді Валерія згадала про маленьку ляльку-мотанку. Іграшку художниця колись придбала для своєї доньки. Після 24 лютого лялька стала своєрідним оберегом. Я вирішила малювати мотанок, щоб ця картина служила оберігом для сім'ї, у якої вона буде. Чарівна, відображення, дніпровська відьма, серпень, берегиня. Кожна картина – це відгук на події сучасності. Відразу приковує погляд мотанка в берцях та рожевому капелюшку. Мені хотілося підкреслити час, який воєнний час Калуш переміг на Євробаченні, і захотілося створити таку сучасну мотанку. Майже всі оригінали картин Валерія вже продала. Половина полотен вирушила в різні міста України. Решта помандрувала до Німеччини, Канади та Сполучених Штатів. За кордоном мотанки-мисткині допомагають українцям тримати зв'язок з батьківщиною. Для мене важливо мати частинку моєї культури, особливо з початку війни. Тож я вирішила придбати картину, тому що вона дуже глибоко резонує зі мною, пов'язує мене з моїм корінням. Мотанки художниці надихають та підтримують, розповідає ще одна власниця мальованого оберега Світлана. Для неї кожна картина уособлює жінку, яка живе сьогодні, у воєнний час. Жінка, яка попри війну продовжує жити. Жінка, яка своєю допомогою наближає перемогу України. Я приходжу іноді декілька разів на день просто подивитися, просто помовчати з нею. І вона для мене точно про віру, що власне, у мене все буде добре, і вона для мене дуже про перемогу, якою ми всі чекаємо. «Магія мотанок» – перша виставка Валерії Макаренко. На ній художниця представить понад 20 картин та репродукцій. Під час заходу дніпряни зможуть створити спільний арт-оберег. Для відвідувачів також підготують живу фотозону з козенятами та українськими атрибутами. Запрошуємо вас на виставку картин Валерії Макаренко 29 вересня о 19:00 на «Фабрика Л». Буде цікаво. Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».